Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник. Пане Максиме, вітаю вас і слава Україні! Вітаю, героям слава. Пане Максиме, поговоримо з вами про Орбана та Фіцо, наших двох яскравих і неулюблених діячів в Європі, які заважають Україні, як ми всі вважаємо, так, на прохання Путіна. Отже, дивіться, 25 січня читаємо новину, пише Bloomberg про те, що Україна вже нібито не проти військового фонду Євросоюзу для України на 5 мільйонів євро, і це відкриває нам шлях до угоди про модернізацію механізму, спрямованого на постачання зброї Києву. І, як пише видання, Будапешт заявив, що не буде перешкоджати досягненню консенсусу на зустрічі послів Європейського Союзу в середу. На наступний день вже ми читаємо про те, що 50 мільярдів допомоги для України, оці переговори, вони ускладнюються, знову ж таки, через Угорщину, через її негнучку позицію напередодні саміту. Що відбувається з Орбаном? Чому ось з одного боку 5 мільярдів євро окей, а 50 мільярдів євро на допомогу не окей? От це продовжується ця гра Орбана? Ну, в тому числі через те, що 50 мільярдів – це в 10 разів більше, ніж 5. І тут знову ж таки вони наполягають разом з Фіцо на тому, що має бути типу більш розподілено ця сума, не просто взяти там з бюджету Європейського Союзу, а більш розподілена відповідно до рівня бюджетів тих чи інших країн. Типу там Німеччина має дати там і Франція найбільше, і там решта країн мають, от це має бути настільки чітко розподілено, що це не просто має взяти, ну має бути взято з спільного бюджету з Європейського Союзу. Ось. Але в цілому, звісно, по Орбану можна сказати, що його, мабуть, позиція як ніколи є хиткою насправді. Тому що, незважаючи на багато гучних заяв, як у нього, так і у Фіцо, часто їхні ці популістські заяви, вони, ну, не зовсім співпадають з тим, що вони потім в результаті роблять, як голосують, і їх рішення часто бувають більш прагматичними та реалістичними, на відміну від їх оцих гучних популістських заяв. Пане Максиме, я уточню, це ми бачили справді, що інколи слова відрізняються від дій та й від результатів голосування, але тим не менше, поки Орбан говорить, ми розуміємо, що це шантаж. А цим шантажом він, окрім того, що він собі вибиває певні плюси, так, то він перешкоджає Україні. Так, безумовно. Ну і шантажем, і тими наративами, які він просуває, він шкодить репутації України. Це, звісно, працює не на всіх, але тим не менш це можуть використовувати там якісь наші опоненти, або той же Трамп з республіканцями може використовувати як певну аргументацію для частини аудиторії, що дивіться, там є ще там і в Європі певні лідери, які сумніваються там в тому, як воно все має відбуватися, говорять про необхідність переговорів з Росією і так далі. Ну, тобто це дає варіативність для використання тих чи інших заяв. Тим не менш, ми бачимо, що зараз Європарламент ухвалив резолюцію про те, щоб чи необхідність позбавити Угорщину права вето, права голосу. Остаточне рішення буде за Радою ЄС, звісно, і цілком можливо, ну тому що про це говорять достатньо прозоро. Якщо 1 лютого Угорщина заблокує, заветує рішення стосовно України, то наступним кроком буде саме позбавлення їх права голосу, тому що ну це вже зайшло занадто далеко, адже він використав шантаж. Окей, йому пішли на поступку, розблокували 10 мільярдів. Все, тепер ну відповідно. Ну, тебе вийшло, молодець, голосуй тепер як необхідно. Після того він вирішив піти далі, ну і трохи переоцінив свої сили. Тому я дуже сильно сподіваюся, що все ж таки раціональне зерно переважить і він проголосує. Бо по Фіцо я майже впевнений, що так і буде. Він, хоч і заяви його достатньо огидні іноді і дуже неприємні з емоційної точки зору, але він досить прагматичний політик, і
скажімо так, він не буде ризикувати, особливо зараз дивлячись на Угорщину. Все ж таки у Орбана є вплив був більший, і Угорщина є більш там стійкою, ніж Словаччина, тому я гадаю, що він червоні лінії переходити точно не буде. Угу. Пане Максиме, ви сказали про те, що ну от чому Орбан окнув 5 мільярдів євро, але ще думає стосовно 50 мільярдів євро для України. Ну тому що та цифра в 10 разів більше. Тим не менше, вийшла стаття в Економіст, яка називається «Пакет допомоги Україні у розмірі 50 мільярдів євро, який пропонує ЄС, не відповідає поставленому завданню». І, власне, там зазначається, що 1 лютого на саміті національного лідерів ЄС у Брюсселі. Якщо все буде добре, то, звичайно, проголосять про цей пакет допомоги у розмірі 50 мільярдів євро. Але цей пакет буде розподілено на 4 роки і складає, насправді, близько 0,8% ВВП Євросоюзу за цей період. Тобто, якщо ми говоримо про гроші в масштабі Євросоюзу, то, напевно, це не такі великі гроші. То, знову ж таки, тут питання, невже Орбан цього не розуміє? Ну, я не вірю, що йому цього не розтлумачили і не пояснили. Ну, тут не варто думати, що Орбан, він все чудово розуміє. Він не дурна людина. Так само, як Юлія Володимирівна Тимошенко розуміє, що легалізація медичного канабісу не перетворить Україну на другу Колумбію. Ну, ми ж розуміємо, що вона це розуміє. Ну, немає ж ні в кого сумнівів з приводу того, що у людини якісь інтелектуальні негаразди. Ну, розуміє, він це чудово розуміє, але у нього є електорат, якому він дуже, там, у нього є риторика, якою дотримується, позиція, якою він дотримується. Він апелює до страху. Так само, як Трамп зараз робить. Він розуміє, що проблема з мігрантами, вона насправді не така серйозна, як війна з Російською Федерацією. Розуміє. Він розуміє, що зараз, якщо Конгрес проголосує це рішення, там збільшиться фінансування на то ж саме там охорону кордону і так далі, все, що фактично республіканці хотіли, то він втратить просто аргументи в своїй передвиборчій кампанії. Він розуміє, і тому він тисне на Конгрес. Так само діє і Орбан. Він все чудово розуміє. Жодних ілюзій у нього з цього приводу немає. Це так само, коли він говорить, що Україна ледь не найбільш корумпована країна в світі. Чи розуміє він, що це брехня? Звісно, розуміє. Тобто тут не про те мова, що він там чогось не розуміє. Мова про те, що така людина, така у нього політична позиція. Чим вона зумовлена швидше за все, як на мене, якимось корупційним інтересом, пов'язаним з Російською Федерацією. Але поки що ми цього стверджувати не можемо. Максиме, а вірите, що у Російської Федерації є компромат на Орбана, про що вже також говорили, мовляв, там не лише гроші, та? Тому що якщо ми беремо в грошовому еквіваленті, то в Євросоюзу більше грошей може дати Євросоюз Орбану, аніж Путін. Але писали нібито, що може бути якийсь компромат. Вірите в це? Перш за все, Євросоюз може дати більше грошей Угорщині, а не Орбану. Євросоюз може дати 10, 20, 30 мільярдів Угорщині. На жаль, добре, це така профдеформація, та? Ми асоціюємо його з Кримом. Росія може дати 5 мільярдів доларів Орбану безпосередньо, або там чи скільки, навіть 1 мільярд доларів. Тобто він же не зможе з цих європейських грошей стільки собі забрати. Тому тут таке питання. Ну і з приводу компромату цілком можливо, не варто забувати про сильні сторони ворога, в тому числі і про різного роду шпигунство. Я гадаю, що на всіх, на кого вони могли знайти хоч якийсь дієвий компромат, вони його знайшли, звісно, вони його використовують. Стосовно шантажу, знову ж таки, не лише Україною шантажує Орбан Євросоюз. Знаємо, що по НАТО, де Угорщина є фактично єдиною ще перепоною для вступу Швеції в НАТО, тим не менше Орбан запевнював генсека НАТО Єнса Столтенберга, що підтримує членство країни в Альянсі і закликає свій парламент завершити ратифікацію за першої ж можливості. Ну, звичайно, будемо за цим стежити, як це вдасться чи не вдасться, за першої ж можливості. Але тим не менше, а Орбан вважає себе настільки могутнім, чи, можливо, йому так подобається гратися зараз в головного в цьому регіоні? Ну, людина, від якої багато що залежить.
Ну так, він сильно заграється, враховуючи, що навіть Туреччина пішла на поступки. А скажімо так, Ердоган це людина, яка ну завжди трохи більше могла собі дозволити, і у нього ще більше важелів впливу було на правду. Ну тобто порівнювати геополітичну вагу і роль Туреччини і Угорщини. Ну, вони не співставні, скажімо так. Угорщина навіть близько не відіграє такої ваги, в тому числі через своє географічне навіть розташування. Тому те, що Орбан загрався, це очевидно, але враховуючи той факт, що навіть Ердоган пішов на це, він підписав все, і там ну, зі Штатами у них нібито починається трохи відлига, тому що от був оцей момент по Близькому Сходу, коли здавалося, що може бути щось серйозне загострення, але щось переговорили, передумовились. Туреччина ратифікувала вступ Швеції, Штати там літачків Туреччині відсиплять, і всі задоволені, все добре, все прекрасно. Ось тому я гадаю, що Орбан все, що скажуть, підпише, тому що зараз він ну не в тій він позиції, в якій він намагається це показати направду. І якщо от зараз, наприклад, він все ж таки вирішить піти на принцип, іти до кінця, і його ну Угорщину позбавлять права голосу, то все, він втратить головне, що він має це трибуну, якийсь важіль впливу, завдяки якому з ним спілкується, завдяки якому він опиняється за тим столом, де ведуться розмови і приймаються рішення. І це буде крах для нього і для його політичної кар'єри, в тому числі всередині країни. Ну, а власне, якщо ми говоримо про географію, так, про сусіди, знаємо, що на Закарпатті є найбільша угорська громада. І от, власне, в понеділок в Ужгороді має відбутися зустріч міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, голови Офісу президента Андрія Єрмака із главою МЗС Угорщини Петером Сіятро. І, як заявив речник української МЗС пан Ніколаєнка, ці переговори мають стати продовженням нещодавніх політичних контактів двох країн. Але тут так само, якщо ми дивимося, вони зустрічаються в Ужгороді, ми дивимося на найбільшу угорську громаду на Закарпатті, ми не можемо ще й не пригадати того, що Орбан, ну його уряд, в тому числі і певні угорські медіа неодноразово поширювали проросійські наративи серед своєї громади, так, і вони продовжують це робити, незважаючи на те, що десь там Орбан погодився там проголосувати за допомогу Україні в Євросоюзу. То там з Євросоюзом робиться одне, а на Закарпатті робиться зовсім інше. Що ми з цим можемо робити, і як ми тут маємо працювати? Ну, тут, направду, Угорщина багато в чому копіює дії Російської Федерації. Ми можемо пригадати і події, які були до повномасштабного вторгнення. Масова паспортизація жителів Закарпаття, це ж ні для кого не новина. Це викликало багато баталій і конфліктів. Культурна експансія, вони вливали багато фінансування в те, щоб там вивчення угорської мови спонукати на Закарпатті, встановлювати різні історичні пам'ятки, пов'язані з Угорщиною і так далі, там літературу поширювати. Ну, тобто там велась серйозна робота, як Росія в свій час вела роботу по Криму і Донбасу, чого ми не помічали і спускали на гальмах. І це відбувалося те саме з Угорщиною. Тобто, які їх були плани на стратегічну перспективу, ну, ми можемо тільки здогадуватись, скажімо так. І чесно, я не знаю, наскільки ці дипломатичні контакти можуть бути ефективними, але ну, те, що разом з Кулебою їде Єрмак, це, мабуть, правильно, тому що я, якщо чесно, не знаю, як Кулеба, дипломат, людина виважена, і яка звикла працювати з такими ж серйозними дипломатами, тому що ну варто відзначити, що МЗС у нас працює на дуже серйозному рівні, незважаючи там і недостатність фінансування, і так далі, вона дає результат. Але ну Кулебі Сіярто мало про що можна буде говорити. Мені здається, от на стилістично по комунікації тут, мабуть, більше Єрмак Сіярто можуть знайти якусь спільну мову,
якісь там механізми там тиску на СІР, то можна буде саме в таких хардкорових говорах провести. Але знову ж таки, Угорщину я б розглядав як стратегічного, ну не те, що ворога, але серйозного такого опонента і загрозу для України, тому що протягом років Угорщина показувала, що вона, ну, має такі імперські настрої, вона має територіальні претензії до України. І це не просто там здогадки, це та ідея, яка поширена серед угорців, та ідея, яку педалює той же Орбан різними невербальними там і вербальними історіями, і там шаликом з Великої Угорщини, мапи Великої Угорщини, яка там у нього в кабінеті висить, і так далі. Тобто, ну, так і потрібно ставити стратегічно. Це там наш опонент, навіть можливо потенційний ворог, і тому потрібно зараз вже будувати серію різних запобіжників, в тому числі і особливо в прикордонних регіонах з Угорщини, щоб потім у нас не трапилось подібної ситуації, як на сході, і щоб не було. А хто ж міг подумати? От яка несподіванка, нібито все вказувало, що треба до цього готуватися, але хто ж міг подумати, що справді так станеться? Тому ось так. Я, мабуть, трохи далеко відійшов від теми, але це те, що ви знаєте, так ну, трохи але це, болить. Пане Максиму, ви праві, що за цим треба стежити. Знову ж таки, ми пам'ятаємо, скільки обурення викликали. Пам'ятаєте, коли ми говоримо про паспорти, про паспортизацію, коли Угорщина видавала свої паспорти, ми бачили відео, коли українці присягали на вірність саме державі Угорщина, а не державі України. І якось це все, знаєте, такими скандалами і просто поговорили, викликали на килим, здається, когось. І, ну, і все це закінчилося, а тим не менше паспорти продовжують не видавати. Давайте тепер від однієї загрози, від більшої до меншої. Тут, мені здається, поки що це менша загроза, але тим не менше. Поговоримо про Роберта Фіца, прем'єр-міністра Словаччини. Так само у нього були дуже різкі заяви стосовно України, стосовно допомоги Україні, але зустрівся він з нашим прем'єр-міністром Денисом Шмигалем 24 січня, знову ж таки, в Ужгороді, і пообіцяв нам підтримку, хоча до того він ставив під сумнів нашу суверенітет, а зараз вже пообіцяв нам підтримку і сказав, що між Братиславою і Києвом є лише певні незначні політичні розбіжності, а так все добре, і насправді ми хочемо вам допомогти. Що це за зміни риторики? Перш за все, варто відзначити, що ми згадали про те, що у нас є прем'єр-міністр. Денис Шмигаль з кимось зустрівся. Ну, чекайте, ми пам'ятали, ми просто давно його не бачили. Так. Ну так, давайте скажемо так. Але ну, я чесно за нього був дуже радий, що йому дозволили з кимось зустрітись, там домовитись. Бо все-таки людина достатньо професійна, як переговорник, і в принципі, ну, дійсно. Державі, до якого, ну, є питання, звісно, але до кого їх немає. Ну, в принципі, я б не сказав, що він там відзначився якимись супернегативними кейсами. Скажу так. Ось. Тому я порадів за нього, перш за все, що, власне, ну, у нас все-таки почалося якесь там делегування, якби це мало бути. Ось я до цієї зустрічі ставився достатньо скептично, але зізнаюсь, піддався дещо емоційному сприйняттю, тому що, незважаючи на те, що як політолог я завжди намагаюсь бути там максимально прагматичним і холоднокровно підходити там, аналізувати завжди першу причину тих чи інших дій, висловлювань, але ну. Щодо Орбана і Фіцо, мені, ну, дуже складно абстрагуватись, чесно. Тут ще якесь, мабуть, на такому людському рівні чисто несприйняття. Вони це як такі, знаєте, два міньйона одного московського божевільного злодія. Але порівняно з Орбаном, перш за все, знову ж таки, Словаччина настільки має ще менший вплив, ніж Угорщина. Сам Фіцо, він, ну,
можна сказати, більш гнучкий політик. І його слова з діями ще більш сильно відрізняються, ніж у Орбана. Дійсно, він наговорив багато такого, що якби це, знаєте, була інша ситуація, був мирний час, то там можна було б і навіть щось там ставити питання про розірвання якихось там дипломатичних відносин, чи вимагати там офіційного вибачення і так далі, і тому подібне. Тому що ну, наговорив він в цивілізованому світі неприйнятних речей, скажімо так. Але ми в такий період живемо, що про прийнятність говорити складно, бо в Штатах може президентом стати Трамп, людина, от яку буквально вчора суд визнав, що вона там має 83 мільйони доларів сплатити за наклеп на письменницю, журналістку, до якої він домагався. Ну, теж. І це так. Частинка цього всього, тому така зараз тенденція, що мало просто, хто. Та, просто вже, знаєте, сприймаємо так, ми, принаймні, українці, це так сприймаємо, що у нас зараз найбільше, це справедливо так є, найбільше зло – це Росія, а вже всіх інших так от намагаємося, знаєте, вже так зі скептицизмом вже десь сприймаємо, і тому що розуміємо, для чого це відбувається. Добре, але от те, що в Словаччині тисячі людей вийшли на протест проти уряду якраз Роберта Фіца, це якось могло вплинути на його зміну риторики чи ні? Ну, перш за все, я гадаю, що ну, його риторика з самого початку вона була там підкріплена реальними намірами. Це більше, от вони там щось з Орбаном зустрілись, домовились, обмінялись темниками, зізвонились по Зуму з Путіним в бункер, послухали ще його, і от вийшли з такою заявою, але в цілому. Ну, він там навіть щось, ну, я ще не бачив від них офіційного прес-релізу, пост-релізу цієї зустрічі зі Шмигалем, але ну, оскільки у нас це опублікували, що була підписана спільна заява, і там визнання формули миру було, і територіальної цілісності України, і те, що Словаччина буде допомагати з гуманітарним розмінуванням, що супер важливо насправді. Словаччина в цьому питанні, якщо буде, ну, якщо готова включатись, це дуже важливо. Нам будь-яка допомога в цьому плані буде корисною. Наскільки довго Фіца протримається, ну, я взагалі його історію часто для слухачів і глядачів, які, можливо, не зовсім знають його біографію, якщо у нас є пара хвилин, я коротко буквально. От у нас якраз є пара хвилин, дві. Давайте. От. Щоб мати розуміння, що це за персона, чи це щось середнє між Кучмою і Януковичем, поясню чому. Він же вже був колись прем'єром, і його скинули якраз ну, після протестів, він пішов у відставку, тому що там вибухнув скандал. Журналіст-розслідувач знайшов інформацію про те, що словацький уряд в змові з італійською мафією вкрав гроші, виділені від Європейського Союзу на Словаччину. Цього журналіста і його дівчину потім вбили, потім почались протести, і Фіцо пішов у відставку. Потім, ну, як показує практика, інститут репутації не працює не тільки в Україні. Пам'ятаєте, як Януковича в 2010 році вибрали? Пам'ятаєте? Да, всі пам'ятають. Ось. Так само і з Фіцо. Він перебрався, але, ну, подивимось, чи історія циклічна. В принципі, він не так сильно міцно сидить в своєму кріслі, як Орбан, який вже скільки 20 років фактично очолює Угорщину. Тому я й гадаю, що з ним можна домовлятись. Це, звісно, неприємно. Мабуть, того і відправили Шмигаля, не було зустрічено безпосередньо з президентом, але домовлятись потрібно. Тому якось так. Пане Максиме, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Максим Несвітайлов, політолог, експерт міжнародник, був разом із нами на зв'язку.